Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Адаптивний карантин. На Дніпропетровщині вкотре послабили карантин. Сьогодні у Дніпрі після двомісячного простою запрацювало і метро, а до громадського транспорту пускають без перепусток. Уже одужують двом бійцям батальйону «Луганськ-1», які підірвалися на міні бойовиків поблизу Трьохізбинки, надають допомогу у Дніпрі. Купити все на ринку тепер можливо. Непродовольчі ринки Дніпра, які під час карантину не працювали зовсім, відновили свою роботу. Дніпро відзначає вихід з карантину. Про це дають зрозуміти фонтани, які запрацювали після тривалої ізоляції. Про ці та інші події більш детально. Адаптивний карантин. На Дніпропетровщині вкотре послабили карантин. МОЗ дозволили перейти до другого етапу пом'якшення. В області у звичному режимі відновив роботу громадський транспорт міського, приміського та внутрішньообласного сполучення. Для проїзду більше не потрібна спецперепустка. Однак кількість пасажирів має відповідати місцям для сидіння, а проїзд тільки в масках. Дозволили і спортивні змагання, у яких беруть участь до 50 людей. Щоправда, без глядачів. У храмах можна проводити богослужіння один вірянин на 10 квадратів. Сьогодні у Дніпрі після двомісячного простою запрацювало і метро. Підземка перевозитиме пасажирів із дотриманням санітарних вимог. На вході всім мірятимуть температуру, пасажири мають бути в масках та триматися один від одного на півтораметровій відстані. Якщо людей стане багато, вхід до підземки обмежуватимуть. Майже 1000 дитсадків Дніпропетровщини відновлюють роботу. Таке рішення ухвалила обласна комісія техногенно-екологічної безпеки. Однак відкрити дошкільні заклади планують не раніше 27 травня і за умови дотримання санітарних вимог. У садках не можна буде використовувати м'які іграшки та багаторазові рушники. Обмежать контактні ігри, натомість збільшать кількість прогулянок просто неба. Це обов'язковий скринінг, температурний скринінг при вході дітей у садочок. Це обмеження дорослих, вони не мають входити всередину садочків. Також не мають використовуватися рушники, мають відповідно одноразові рушники використовуватися. Педагогічні працівники мають всі бути у масках чи респіраторах. І також є вимоги щодо харчування і приміщень для сну, щодо дистанції дітей. Спецперепустки не потрібні, але маски та рукавички ніхто не скасовував. У Дніпрі запустили громадський транспорт. Водіям забороняється набирати більше пасажирів, ніж кількість місць для сидіння. Свою роботу відновили ще 8 маршрутів. Наразі їх 67. Як транспорт повертається до звичного ритму життя, бачили наші журналісти. Громадський транспорт у Дніпрі запрацював у звичному режимі. Їздити уже можна без перепусток. Відсьогодні свою роботу відновили ще 8 маршрутів, серед них і 36-й. Цьому радіє пані Людмила. Під час карантину жінка була вимушена сидіти вдома. 36-й маршрут, ми постійно користуємося цим маршрутом. Удобен, хорош і слава Богу, що запустили нам. От ми довольні, що тут вже є транспорт, можна добратися в город і з города. Хоча жовті перепустки більше не потрібні, а ось маски ще знадобляться. Без них до громадського транспорту не пускають і досі. Труднощів із пересуванням під час карантину зазнали чимало дніпрян. Найбільше жаліються пенсіонери, які перепусток не мали. Коли була необхідність дістатись міста, змушені були добиратися попуткою. Платили гроші до Воронцова, тільки ми живемо в Одинківці, платили 100 гривень, щоб доїхати. Тому що ніякий транспорт ніде без справки, ні документів не брали. А сьогодні спокійно проїхали, довольні. Добиралися хто чим мог. Радіють послабленню карантину не тільки пасажири, а й водії. Пан Леонід сидів вдома без роботи 2 місяці. Сьогодні перший день, коли повернувся до нормального життя. Каже, раніше в цей час люди вишукувались у черги, а зараз... Людей нету. Ми зробили 2 рейси. Ну, може, ще не знаю, що маршрут поїхав. От я 2 рейси зробив посидячки,
а три рейса 5-6 чоловік в одну сторону, а відсюди практично нікого. Така ж ситуація із пасажиропотоком і на 60-му маршруті. Вони ходять за графіком кожні 10 хвилин. Водій розповідає, інколи їздять навіть порожні. Зараз просто нету людей, нету. По сравнению с тем потоком, который был, если повезет салон, если не повезет, то 5-6 человек можно в одну сторону привезти. У Дніпрі понад сотні автобусних маршрутів. Зараз працює понад 65%, розповідають у департаменті транспорту міськради. Станом на сьогодні таких маршрутів у нас вже 67. І ще до кінця цього тижня в нас відновить свою роботу ще близько 10 маршрутів громадського транспорту. Поступово ми починаємо їх відкривати. Є невеликі, скажімо так, проблеми з водіями. Тобто, як тільки підприємство доукомплектувало кількість водіїв для якогось конкретного маршруту, він відновляє свою роботу. Свою роботу поки що не відновили рейси, протяжність яких понад 18 кілометрів. Але й вони почнуть курсувати найближчим часом. Марія Бондар, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині звільнили очільника регіонального лабораторного центру Олександра Штепу. Так обласна влада відреагувала на результати роботи комісії МОЗу та правоохоронних органів, які перевіряли діяльність закладу. Причина розслідування – недостовірність результатів ПЛР-тестів на COVID-19. Тимчасово виконуватиме обов'язки Інна Похмурко. Обласна влада запевняє, зміна керівництва не позначиться на роботі центру. Керівник лабораторного центру, який, до речі, не був керівником, він виявилося, що теж виконував обов'язки. Він зараз звільнений від виконання своїх обов'язків. Іде процедура призначення нового керівника. Буквально за вихідні у нас стабілізовуватися почала робота лабораторного центру. Ми відпрацювали нову логістику до лабораторних досліджень. Купити все на ринку тепер можливо. Непродовольчі ринки Дніпра, які під час карантину не працювали зовсім, відновили свою роботу. Однак за умови дотримання санітарних норм. Продавці озброїлися масками і антисептиками та підготували точки до жвавої торгівлі. Покупці теж зітхнули з полегшенням, тепер мають можливість освіжити гардероб. Карантинну відлигу на найбільшому ринку міста бачила наша знімальна група. Відновити повне торгове обслуговування – це дозволили чергові пом'якшення карантину. Найбільший непродовольчий ринок Дніпра поволі оживає. Поновлюють роботу павільйони з одягом, взуттям, побутовим приладдям та аксесуарами. Григорій торгує на Озерці вже понад 20 років. Каже, 2 місяці карантину сильно вдарили по гаманцю. Ми сиділи 2 місяці. Ви ж розумієте, ми сиділи, не працювали. Товар після 8 марта у людей був, але... Торговать было невозможно. Кушать людям на что-то надо. И то, что вот разрешили торговать, это, конечно, положительно. Однак не всі торгівельні майданчики поновили свою роботу. Деякі орендарі так і не змогли перечекати карантин. Ті, хто ж відкрився, поки не відчувають суттєвого напливу покупців. Однак сподіваються, з поновленням громадського транспорту ситуація зміниться. Звісно, нам дуже хочеться працювати. Немножко нас підвів транспорт. Тому що проїзд закрит, відповідно, людей на ринку намного менше. Ну, все одно, однак, люди ходять, дуже мало, але вони ходять. Покупці зізнаються, під час карантину відкритих торгівельних майданчиків з побутовими речами та одягом відчутно не вистачало. Не вистачало чисто пройтись, побачити, може, щось приобрести свіже, нове к сезону. За час карантину, лично у мене внук настільки виріс, що потрібно йому купити нові спортивні штанишки і обувь, на яку... В місті во время карантину ні один магазин не працював. Однак непродовольчі ринки можуть працювати за умови дотримання санітарних норм безпеки. Кожен працівник у масці та рукавичках. Прилавки кілька разів на день мають обробляти антисептиком та мити підлогу в павільйоні. Во-первых, обработка. Антисептиком обработка, клеенки, щоб, да, екрани защитні. І кожне утро антисептик, і вечором антисептик, обробка. Ці правила стосуються не тільки продавців, а й покупців. Перш ніж зайти до ринку, у вас перевіряють температуру, а гучномовцям нагадують про дистанцію та маску. Покупці кажуть, до таких карантинних вимог ставляться з розумінням. Якщо є така болезнь, весь світ согласна, а чому не согласиться? Це для здоров'я кожного чоловіка, я вважаю, вони нормально. Ну, захищати своє здоров'я – це неплохо. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Поки на Озерці одні підприємці радіють виходу на роботу, інші вирішують орендне питання. Ще на початку карантину президент України підписав антикризовий закон про полегшення умов карантину для малого і середнього бізнесу. Йшлося про низку пільг, серед яких звільнення від орендної плати за приміщення. Та оскільки договір між двома фізичними особами-підприємцями, постанова уряду носила рекомендаційний характер. Озерка на рекомендації закрила очі, переконані підприємці, які мають точки на ринку. Орендну плату їм не знизили і тим паче не скасували. Непорозуміння переросло в акцію протесту бізнесменів. Була її свідком і наша Олександра Філь. У період карантину одні дніпровські орендодавці дослухались до рекомендацій уряду і пішли на поступки. Частково чи повністю скасували орендну плату за приміщення. Інші ж навпаки. Антикризові рекомендації проігнорували. Вимагати знижок за оренду вийшли підприємці Озерки. Акція протесту швидко переросла в конфлікт. Весь ринок воє. Що в групах? Що значить воє? Ваші міставщиці бігали по рядам, запугували людей. Уберіть руки. Що вам? Я вас не трогаю. На боці підприємців – представниця Всеукраїнського об'єднання «Стоп Пресфоб». Наталія Ешенкулова каже, у карантин більшість підприємців Озерки не працювала, а сплачувати за оренду мала. Подписали письмо, там как-то каким-то своим образом, еще в карантинный период отправили в администрацию сюда. К сожалению, никакой реакции не было. Потом уже после карантина предприниматели еще раз сюда пришли, еще раз обратились к руководству рынка. Тоже был дан ответ, что никакой скидки на аренду не будет. Натомість директорка центрального ринку стверджує, орендні знижки робила. Одним майже по 80 гривень за квадратний метр, іншим і того більше. Некоторим підприємцям я дала скидку в 1000 гривень. Некоторым предпринимателям я заморозила платеж, и мы разбили аж на 12 месяцев. Некоторые предприниматели пришли сами, заплатили и сказали, как бы мы торговали. То есть я вам еще раз говорю, для каждого участка это был дифференцированный подход. Администрация рынку наголошує, орендні привілеї буду обговорювати з кожним підприємцем окремо у себе в кабінеті. Однак орендарі торговельних точок йти на зустріч тет-а-тет не наважуються. Нам угрожают. Смотрите, сейчас как бы кто угрожает? Та після довгих чвар один з підприємців все ж насмілився піти до кабінету очільниці ринку. Каже, точка на Озерці – то його єдиний дохід. Однак під час карантину не працював, лежав з інфарктом. Журналістів на приватну бесіду з директоркою не пустили. Для того, щоб зробити якісь скидки глобальні, які всі хочуть, грошей немає. Отак. Це зі слів директора ринку. Индивидуально каждый. Во вторник, она сказала передать всем, во вторник приемный день. Спробують потрапити на перемовини й інші підприємці. Хотіли записатися во вторник на прийом. А ви вже раніше записувались? Ми не могли попасти. Тобто ви на протяжении якого времени ви пытаетесь вже попасти? 2 недели. Нам виставили счета за карантин, нам повысили плату в 3,2 рублі. Представниця Всеукраїнського об'єднання підприємців «Стоп Пресфоб» Наталія Ешенкулова переконана, бізнесмени стали заручниками карантину, посилила ситуацію відсутність двосторонніх угод про оренду. Договор является даже устный договор. Так у вас тут устные договоры, Виктория Викторовна. Послушайте. Ё-моё. Ми пішли рядами ринку в надії знайти точку, яка має договір оренди. А у вас є договір на оренду? Покажіть в наличии. Не можете показати. А чому? Тому що зараз папки цієї немає. Договора оренди немає. Вона сказала так. Договора оренди будуть з 1 числа. Будуть видаватися. Активісти запевняють, якщо адміністрація ринку не піде на поступки і не вирішить орендне питання, будуть діяти іншим способом, вже мають план Б. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Уже одужують двом бійцям батальйону патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-1», які підірвалися на міні бойовиків поблизу Трьохізбинки, надають допомогу у Дніпрі. Їх до лікарні імені Мечникова оперативно доставили гвинтокрилом. У одного військового уламок пройшов через грудну клітину та зупинився практично біля серця. Другий захисник отримав численні осколкові поранення з ніг до голови. Сделана операция, оказана помощь. И сейчас главное, что ребятам необходимо получить лечение, которое восстановит все функции.
И в дальнейшем они переедут в госпиталь, в котором получат настоящую реабілітацію і зможуть повернутися до служби. Премії з обласного бюджету їх за квітень отримала більше ніж 1000 медиків Дніпропетровщини, яка працювала із хворими на коронавірус та контактними пацієнтами, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Грошові надбавки виплатили працівникам обласного центру екстреної допомоги та 5 госпітальних баз регіону – Дніпра, Кам'янського, Першотравенська і Кривого Рогу. Середній розмір премії – 3-4 тисячі гривень. За лікування пацієнтів із COVID-19 медзакладам області перерахувала кошти і Національна служба здоров'я України. Понад 4 мільйони гривень отримав Дніпропетровський обласний центр екстреної меддопомоги. При розрахунку цієї суми брали до уваги кількість хворих, зареєстрованих на кінець квітня, та загальну суму на лікування одного пацієнта. У НСЗУ запевняють, крім центрів екстреної медичної допомоги, кошти на свої рахунки отримали всі мобільні бригади та лікарні, які ушпиталювали пацієнтів з коронавірусом. Система, за якою медичні заклади отримують гроші напряму від Національної служби відповідно до контрактів, а не через механізм субвенції. І НСЗУ, як єдиний закупівельник, здатна реагувати миттєво в критичних ситуаціях і максимально в короткі терміни спрямовувати кошти туди, де вони потрібні. Підвищення рентабельності, збереження кадрів та гідна зарплата – це нова стратегія «Укрзалізниці» щодо відновлення нормальної роботи відомчих лікувальних закладів. Співробітникам дорожньої лікарні Дніпра її презентувала виконавча директорка Центру охорони здоров'я «Укрзалізниці». Основне завдання – використати передовий досвід провідних країн та зробити залізничні лікарні прибутковими, з якісними послугами для пацієнтів та гідною зарплатою для лікарів. Для реалізації цих завдань був призначений новий генеральний директор Олег Постолов. Деталі у наступному сюжеті. Структурні зміни у відомчих медичних закладах, новий формат обслуговування, страхування залізничників і членів їхніх родин. Про це з працівниками дорожньої лікарні Дніпра говорила виконавча директорка Центру охорони здоров'я «Укрзалізниці». Вона наголосила, зараз керівництво залізниці активно шукає інвестора, який зможе нормалізувати роботу закладу. Больниці не вистачає інвестицій. Зараз буде пошук стратегічного інвестора для того, щоб були підписані інвестиційні обов'язання з инвестором о невозможности перепрофилирования лечебного учреждения, о систематическом поднятии заработной платы. Инвестор будет обязан оснащать самой современной техникой, оборудованием медицинского учреждения, обновлять автопарк, обновлять лаборатории. На зустрічі з колективом дорожньої лікарні обговорили перспективи подальшої роботи, зокрема, як працювати у нових умовах та яким напрямкам потрібно приділити першочергову увагу. Представниця Центру охорони здоров'я «Укрзалізниці» та новий генеральний директор дорожньої лікарні наголосили, скорочень не буде. Персонал досвідчений, професійний, постійно підвищує кваліфікацію. Кадровий потенціал зберігається на всі 100%. І пріоритети нашої лікарні, нашого медичного об'єднання залишаються ті ж. Це охорона здоров'я железнодорожників і членів їх сімей. Очільник медзакладу каже, дорожня лікарня, як і інші лікувальні установи, працювала в режимі карантинних обмежень. Надавали тільки невідкладну допомогу. Від 25 травня заклад відновив роботу у звичайному режимі. Але всі операції проводитимуть лише за наявності у пацієнта довідки про негативний тест на COVID-19. Альона Вєтрова, Євген Кодунцов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині зводять понтонний міст. Його будують поруч зі зруйнованою переправою, яка минулого тижня обвалилася під вантажівкою на Нікопольщині. Про це повідомили у прес-службі головного управління ДСНС області. Під понтонний міст готують дорожню подушку, підсипають шлак. Облаштовує переправу 808-й понтонно-мостовий полк інженерних військ Збройних сил України. Запустити нову переправу планують вже завтра. Понтонний міст має плавучі опори, які підтримують палубу для руху транспорту та пішоходів. Розкрили понад 10 тисяч злочинів, серед них 101 вбивство. Поліція Дніпропетровської області підсумувала роботу за 8 місяців. Відсоток розкриття злочинів – один з найбільших в Україні. В області припинили діяльність майже 20 злочинних угруповань, які збували наркотики. Найбільше їх ліквідували у Кривому Розі. Сума вилучених незаконних речовин за цінами чорного ринку – десятки мільйонів гривень. Ну а для тих,
хто живе по ту сторону закону. Наголошую, поліція Дніпропетровського регіону прийняла виклик і готова адекватно надавати відсіч кримінальним проявам. У лісах Дніпропетровщини сезон тиші. Обмеження на гучні звуки, які можуть наполохати тварину, у період розмноження триватимуть до 15 червня. Про це нагадали в Департаменті екології та природних ресурсів облдержадміністрації. У лісах заборонено стріляти, колоти дрова, газувати на машині, заводити моторний човен. Порушників правил штрафуватимуть. Автопробігом по карантину у Дніпрі пройшов ретропробіг. Набережною міста проїхалися майже 40 ретроавтівок. Учасники з'їхалися з різних міст України. У такий спосіб організатори хотіли хоч трохи розфарбувати сірі карантинні будні дніпрян. Хоч вже й послаблені. На автопробігу побували і журналісти відкритого. До палацу дітей та юнацтва з'їхалися автівки на будь-який смак. Просто очі розбігаються. Серед них як добре відомі кожному марки радянського автопрому, так і машини іноземного виробництва. Анатолій понад чверть століття займається реставрацією. За цей час зібрав 15 ретро-машин. Одна з них – Зім Фаетон. Вона була випущена у 50-ті роки для урочистих парадів. У світі таких лише декілька. Зроблена під паради. Для генералов, которые принимали парад. Вот. Реставрация этой машины заняла порядка 2-2,5 лет. Вот. Полностью, можно так сказать, от кузова остался лишь моторный щит. Все остальное было заново изготовлено. Ще донедавна на дорогах Дніпра панували запорожці, волги, москвичі та добре всім відома копійка – «Жигулі» 1973 року випуску. Зараз ці машини – рідкісні гості на автошляхах. Збирали во дворі, тобто разом з другом, друг приймав активну участь, і збирали, шукали по частям, кожну запчасть, там, сеточку, там, оплеточку там, і так далі, і так виплатилось. Така копеечка. Машина бойова. Тобто вона ніколи мене не підводила, я в неї вкладаю душу і вона віддає тим же. В'ячеслав приїхав на автопробіг із Харкова. Він за кермом москвича 408. Каже, користується автівкою щодня. На відновлення пішло порядку рік і 2 місяці, так, півтора року, можна сказати. Машина в робочому бойовому стані, використовується для ретро-ралі, для ретро-виставок. В общем, машина постійно в рухі. Тобто не виставочна, а іменно для проїзду. Серед учасників автопробігу виділяється і американський Бьюік. До пари ефектному зовнішньому вигляду авто і колоритний власник Вадим у костюмі та ковбойському капелюсі. Розповідає, збирав машину 6 років. Беремо старі машини. Как жена говорит, клуб единомышленников. Люди на рыбалку ездят, а мы берем старые машины и пытаемся с них красавицу сделать. Занимаюсь этим давно. Всередині американського ретро-автомобіля – телевізор, а найбільша гордість власника – диво-багажник. Это для мужчин самый ценный экземпляр, буду говорить. Это делается так. Раз. И мы сюда ставим, стаканчики достаем, водичку, отдыхаем. Или на свадьбе люди пользуются, или на день рождения. Потом задвигаем, закрываем и уезжаем. В цілому на автопробіг з'їхалося майже 40 ретроавтівок. Від палацу дітей та юнацтва колона рушила набережною Дніпра. Короткі зупинки автомобілісти робили на фестивальному причалі біля пам'ятнику Маргелову та річковому вокзалі. Оскільки карантинні міри ослаблені, ми вирішили в цю суботу зробити ретропробіг, який традиційно завжди був весною. Тобто цього владельці ретроавтомобіля чекали дуже давно, тому що руки чешуться, машини теж застоялись в гаражах, тому ми назвали свій пробіг «Машини времени». Фінішував ретроавтопробіг біля музею «Машини часу». Учасники та організатори кажуть, яскравий захід, бодай, ще на один крок наблизив наше місто до нормального життя після 2 місяців карантину. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».
Дніпро відзначає вихід з карантину. Про це дають зрозуміти фонтани, які запрацювали після тривалої ізоляції. Як написав на своїй сторінці у Фейсбук заступник міського голови Михайло Лисенко, частковий вихід з карантину вирішили відзначити фонтануванням. Уже шумить кулька на набережній, Амурна алеї закоханих, б'ють водограй і на Катеринославському бульварі. Запрацював і водоспад на Монастирському острові. Усі міські фонтани готові до сезонної роботи. Їм провели профілактику та ремонт. Це вся інформація на цю годину. Нехай останній тиждень травня буде багатим тільки на добрі новини. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!